Вітаю, мене звати Наталя Попович, я засновниця One Philosophy і дуже дякую Центру Шептицького і Українському католицькому університету за це запрошення подумати над уроками пандемічного року в рамках проєкту «Знаки часу» і тими дороговказами життєстійкості, які він нам дає на майбутнє. Я відразу мушу сказати, що ставлюсь до пандемії, як і до будь-якої іншої події, з смиренністю і з прийняттям двох речей. Може змінитись дуже багато і може нічого не змінитись. Все залежить від тої рефлексії, яку ми проходимо як суспільство, і вірю, що багато що в наших руках. Але і пам'ятаю один приклад, який мене вразив за останній рік, який не має жодного стосунку до пандемії. Я працюю з моїм батьком над нашим сімейним архівом, записую спогади його і найстарших людей в нашій родині про буремне 20-те сторіччя, яке розкидало різні гілки родини на різні континенти. І одна історія мого дядька, який зараз мешкає в Чикаго, мене дуже вразила. Його дитячі спогади – це табір для переміщених осіб в маленькому містечку в Німеччині, де він з мамою, сестрою, татом провели кілька років перед тим, як їм дозволили мігрувати до США. Він пам'ятає все про цей табір – заняття для дітей, харчування, родинні зустрічі в цих дуже особливих обставинах для родини, яка втратила свій дім і була на порозі невідомості біля 70 років тому. Цей мій дядько в доковідному 2019 році гостював у нас в Данії і після цього подорожував Європою. І він вирішив заїхати до цього містечка, де колись був табір, хотів побачити, як він виглядає зараз. Уявіть собі його розчарування, коли він не зміг нічого роздивитись чи побачити. Чому? Тому що на цьому місці знову табір для переміщених осіб, тільки тепер вже не з України, а з Сирії і Близького Сходу. Це 70 років, понад 70 років після тої війни, яка би мала багато чому навчити людство. Тому мої очікування щодо швидкості впровадження уроків пандемії тепер вже зі знижкою і на цю історію. Більше того, кажуть, що великі пандемії стаються не так же рідко, але чомусь їх поява завжди застає нас зненацька. Вони змінюють наш світ в спосіб, який дуже подібний до великих воєн чи революцій, але війни западають в нашу пам'ять значно глибше, ніж пандемії. Одна з причин – це, мабуть, те, що легше порахувати тих, кого вразила куля, ніж вірус. Навіть той факт, що досі ми зараз сперечаємося, як обліковують смерті від COVID-19 у 2021 році, не допомагає. Інша фундаментальна причина може бути в тому, що пандемію складно перетворити в хорошу історію. Її важко переповісти як битву добра і зла. Можна аргументувати, що в пандемії немає моралі. Іван Крастев описує пандемію як такий серіал Netflix, в якому один сезон закінчується вже як початок наступного. І ніби не відбувається нічого особливого, бо ми можемо врятувати весь світ, залишаючись вдома і миючи руки. Але правда в тому, що COVID-19 має всі шанси фундаментально змінити наш світ. Будемо пам'ятати про пандемію як джерело цих змін чи ні. Світ трансформується не тому, що наші суспільства прагнуть змін, і не тому, що стосовно них є консенсус, його, на жаль, немає, а тому, що ми занадто багато дізнались, надто багато невирішених проблем проявила ця пандемія. І в цьому сенсі пандемія не змінює, а просто розкриває наші очі до світу, в якому ми живемо, повертає нас до всього невирішеного, до всіх тих замкнених кіл, які чекають бути відчиненими. До пандемії можна легко застосувати максимум нашої великої поетеси Ліни Костенко. Жах не в тому, що щось зміниться. Жах в тому, що все залишиться так само. Тому я би хотіла запропонувати вашій увазі 5 кроків до життєстійкого суспільства, без яких в Україні і світі нічого не зміниться. Перше – визнати реальність навколо нас, бажано погодити спільне бачення проблем, щоб шукати їх спільні рішення – друге – переосмислити, що є цінністю. До пандемії ми часто цінували речі, іноді несумісні з людським життям і добробутом. Третє – поставити собі правильні запитання, щоб формулювати коректні цілі. Четверте – позбутись зайвого, шкідливих звичок чи світоглядів. І п'яте – діяти сьогодні, думаючи про велику майбутню, мету майбутнього. Почнемо з визнання реальності. Пандемія оголила цілу низку давніх і серйозних проблем, але сьогодні я хочу зупинитись лише на деяких із цих усвідомлень.
По-перше, COVID-19 будь-де – це загроза всюди. 2020 року ми усвідомили, наскільки світ вразливий і наскільки ми всі залежимо одне від одного, наскільки світ є взаємно пов'язаним. На минулому тижні The Economist опублікував їхню оцінку правдивої кількості смертей від COVID-19. Цей аналіз не лише містить багато правди про пандемію, але в певному сенсі є попередженням. Пандемія – це ж завжди період надлишкових смертей. Спираючись на наявні 121 даних від прозвітованих смертей до демографії, дослідники збудували траєкторію, яка дозволяє заповнити дані, де їх бракує. Їхня модель передбачає, що COVID-19 вже забрав від 7 до майже 13 мільйонів життів. Найголовніший висновок полягає в тому, що 10 мільйонів людей померли, які могли би жити. Цей обрахунок надлишкових смертей втричі перевищує офіційну статистику, яка, тим не менше, є базою більшості статистики хвороби, включаючи рівень смертності і порівняння між країнами. Поки вакцина не стане доступною для всіх, виникатимуть нові спалахи хвороби. Якщо постачання вакцин не охопить бідніші країни, то трагічні сцени, які вже багато тижнів світ спостерігає в Індії, можуть повторитися в інших місцях. Це більше мільйонів людей можуть загинути. І йдеться не тільки про поширення захворювання. COVID-19 став справді глобальною кризою в повному сенсі цього слова. Світова програма їжі World Food Program ООН попередила, що кількість людей, яким може гостро не вистачати їжі, подвоїла з 2020 році до 265 мільйонів людей. COVID приведе до нових політичних і військових конфліктів, можливо, хвиль міграції. Другий момент. Дорога система охорони здоров'я часом теж не панацея, оскільки ринку недостатньо. Для кожної країни коронавірус став лакмусовим папірцем, що перевірив, чи може її медична система впоратись з неочікуваним навантаженням і надати допомогу найбільш вразливим групам населення. Наприклад, США мають найдорожчу систему охорони здоров'я в перерахунку витрат на душу населення, однак втратили понад півмільйона громадян внаслідок COVID-19. У книзі «10 уроків для постпандемічного світу» Фарід Закарія багато пише про проблеми у США. Він описує проблеми з нерівним доступом до охорони здоров'я в одній з наймогутніших країн світу, яку можна назвати «плати, щоб існувати», і де все керується ринком. На його думку, ринку недостатньо, щоб ми могли жити в безпечному світі сьогодні. І в потужному есеї «Наше захворювання. Уроки свободи і солідарності» відомий історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер, котрого торік відмовила печінка, який на особистому страшному досвіді відчув американську систему охорони здоров'я, на собі пише: «Здоров'я – це наша спільна вразливість і наш спільний шанс стати вільними. Америка має бути про свободу. Це країна, яку ми знаємо з цією характеристикою. Але хвороби і страх роблять нас невільними. Бути вільними – це бути собою, це проходити через життя відповідно до наших цінностей і прагнень. Справді, кожен з нас має право шукати щастя і залишити слід. Свобода є неможливою, якщо ми надто хворі, щоб навіть думати про щастя, і надто слабкі, щоб іти до нього. Його неможливо досягнути, якщо нам бракує знань, щоб робити поінформований вибір, особливо про здоров'я. Слово «свобода», на його думку, це лицемірство, коли його промовляють ті люди, які створюють умови, які роблять нас слабкими і безвладними. Наш федеральний уряд і наша комерційна медицина, пише він, роблять нас нездоровими, роблять нас невільними. Разом з тим, масове тестування населення, ефективне відстеження контактних пацієнтів і компенсація втрачених зарплат, які запровадили уряди в окремих розвинених країнах, дали їм змогу суттєво посилити їхні системи охорони здоров'я і зберегти робочі місця попри кризу. Ті країни, які зробили правильні висновки з попередніх криз, виявились більш готовими до пандемії. Наприклад, у Південній Кореї після SARS постали життєво важливі інституції, як центри з контролю за поширенням хвороб із необхідною інфраструктурою і безперебійним ресурсним забезпеченням, достатньою кількістю лабораторій і здатністю надавати широкомасштабні відповіді на подібні виклики. Третій момент – для усвідомлення – це те, що пандемія спочатку відновила довіру до експертів і науковців, але разом з тим спричинила появу нової хвилі дезінформації і теорії змови. За даними останнього дослідження Pew Research Center, який об'єднав 915 новаторів, розробників, керівників бізнесу, політичних діячів, дослідників, активістів у всьому світі, одним з найбільших викликів нової нормальності світу після пандемії буде посилення розповсюдження дезінформації, особливо з боку авторитарних режимів і подальша поляризація населення світу. Пригадаємо, що ми входили в 2020 рік з такими лідерами, як Трамп на чолі США, який писав твіти на кшталт «Експерти жахливі, гляньте, до чого нас привели експерти». Америка, на жаль, заплатила сотнями тисяч життів за це.
Чи Майкл Гоу, британський політик, який, відповідаючи на запитання про лобіювання Брекзиту, казав, люди в цій країні вже досить наслухались експертів. Пандемія в лапках вилікувала декотрих з тих, хто не вірив експертам. Неправдива інформація про хворобу загрожує здоров'ю та життю людей. Наприклад, фейки про вакцину підвищують спротив вакцинації. Водночас боротьба проти проявів дезінформації може впливати на дотримання прав і свобод, демократію і верховенство права, тому потребує дуже обережного і комплексного підходу. Настільки масштабно, наскільки ми дозволяємо урядам користуватись інформацією про нас зараз у цілях боротьби з пандемією, настільки продуманими мають бути механізми громадського контролю за діями держави в захисті приватності і даних громадян. Четвертий важливий момент – це те, що світу бракує довіри фундаментально, і це впливає на ефективність боротьби з пандемією. Пов'язаною з попереднім пунктом ця криза довіра, бо 61% респондентів довіряють бізнесу більше, ніж уряду чи громадському сектору, яким бракує як компетентності, так і етики. Довіра до засобів масової інформації впала до рекордних показників. 59% думають, що для медіа важливіше підтримувати певну політичну позицію, аніж інформувати публіку, тримаючи її інтереси в серці своєї діяльності. Про це свідчать результати Edelman Trust Barometer 2021 року, дослідження, в рамках якого провели 33 тисячі онлайн-опитувань в 28 країнах світу, тобто воно більш ніж репрезентативне. І низький рівень довіри до уряду – проблема, адже довіра до уряду і доброзичливість до співгромадян не лише зберігає відчуття добробуту серед людей навіть під час пандемії, під час карантинів, а й зменшує кількість загиблих від COVID-19. Про це свідчить перший під час пандемії глобальний звіт про добробут. Річ в тім, що за вищої довіри до уряду і співгромадян зростає ефективність впровадження стратегії запобіжних заходів щодо поширення пандемії, бо він посилює серед людей почуття спільних цілей і взаємної відповідальності. Без довіри, без авторитету центральних органів майже неможливо мобілізувати необхідні ресурси, ідеї і підходи для подолання загрози. До речі, Україна в цьому звіті, на жаль, на 110-му місці з 149 можливих за 2018-2020 роки. Маємо також розуміти, що пандемія найгірше, що робить це, ще більше поглиблює нерівність. Якщо дивитись здалека, то коронавірус виглядає фундаментально егалітарним. На відміну від таких хвороб, як холера, він не націлений на наповнені бідними людьми території чи місця зараженою водою. Вірус не дискримінує бідних супроти багатих, атакуючи і тих однаково. Але якщо придивитись ближче, то вірус збільшив нерівність. Він атакував найбільше ті суспільства, які і до того були і є найбільше враженими нерівністю як хворобою. За даними того ж Trust Barometer, 62% впевнені, що через COVID-19 люди з меншим прибутком і нижчим рівнем освіти несправедливо піддаються більшому ризику захворіти. Дані зі США демонструють, наскільки більше в цій країні від ковіду померло людей з меншим рівнем доходу. Стівен Холмс аргументує, що пандемія підкреслила нерівномірне поширення небезпеки в суспільстві і руху в могилу, а не нерівне поширення ресурсів чи шансів для підвищення соціальної мобільності знизу вгору. У нормальний час багаті можуть собі дозволити подорожувати. В час кризи багаті можуть собі дозволити залишатись вдома. Тобто так само, як і з кліматичними змінами, люди і місця є враженими вірусом по-різному в залежності від хронічних станів, таких як нерівність через бідність, расову приналежність, стан забезпечення старшого населення і їх доступу до ефективної медицини і інше. Хоч ковід є значно більш небезпечним для старшого населення планети, молодше покоління буде збирати каміння цієї пандемії і може потрапити під хвилю економічних наслідків. Вже зараз 52% осіб віком до 45 років у США – або втратили працю, або були відправлені в неоплачувану відпустку, або працювали в рамках зменшеної кількості годин. Дослідники починають говорити про постання покоління C, Generation C, де C – це коронавірус. Пандемія формує це покоління, незалежно від того, чи це новонароджені сьогодні діти, студенти, чи ті, хто намагаються знайти свою першу роботу. У цього покоління є шанс формуватись і виростати під час серйозної рецесії. Недарма неочевидними, але наскрізними детермінантами здоров'я і довголіття віддавна є такі кроки, як не бути бідним, не мати бідних батьків, не страждати від стресу, отримуючи мізерну оплату праці, не жити в поганій екології і так далі. Для скількох мільйонів людей у світі такі прості речі є не лише самозрозумілими, але й досяжними. Ліками для нерівних суспільств може стати лише більша кількість емпатії. Але якраз нестача емпатії, людяності є характеристикою нерівних суспільств, де люди ставляться один до одного як до об'єктів, де різниці між ними стають все більшими і більшими, і втрачається усвідомлення, що суспільство є настільки сильним, наскільки сильною є його найслабша ланка. Що в Україні?
В Україні сьогодні низька довіра до влади, на рівні майже анархії. Пандемія ще більше оголила надзвичайно низький рівень компетентності нашого уряду і водночас глибоку нерівність в Україні, особливо в царинах економіки, освіти та медицини. Також бачимо і надалі нездорову залежність від олігархів, до котрих уряд звертається щоразу в всіх кризових випадках, хоч це ніколи не приносить системного розв'язання проблем. А існування олігархату посилює нерівність і є однією з причин бідності. Наразі в Україні, яка пережила Чорнобиль і зазнала збройної агресії з боку Росії, країни відомої своїм використанням біологічної зброї, ми й досі не профінансували і не створили необхідні інфраструктури контролю громадського здоров'я. Це є дуже небезпечним і стратегічно недалекоглядним підходом. В Україні від COVID вже загинуло 48 923 людини. Це понад 10 разів більше, ніж загиблих військових в російсько-українській війні. Чи було це виправдано? Чи можна було цього уникнути? За індексом економічної свободи Heritage Foundation, Україна найменш вільна серед європейських країн з врахуванням таких чинників, як свобода бізнесу, працевлаштування, доброчесність влади, право власності і ефективність судової системи. Серед 177 країн в переліку аж 126 почуваються вільнішими, ніж Україна. Чи може в такій оболонці поставати більша кількість інноваційних бізнесів, які навколо себе створюють нові екосистеми? За даними видання тексти, наша інформаційна система, яка визначає ту інформаційну культурну оболонку, в якій живуть українці, є такою. 118 мільйонів візитів з України на місяць на сайти, що не лише спотворюють картину світу читачів емоційним забарвленням та маніпуляціями, а й просувають відверто українофобські російські тези. Ми продовжуємо перебувати в російському ментальному просторі. На сьомому році війни маємо понад 2 мільйони підписників всіх проросійських телеграм-каналів. Щомісяця більше як 120 мільйонів переглядів відео на проросійських ютуб-каналах. Для України визнати реальність також означає визнати значну недокомунізованість свідомості великої частини громадян, і особливо серед лідерів. Це б означало усвідомити, наскільки низьким є наразі рівень громадянської свідомості і відповідальності, неглибокості нашої демократії та її інституцій. Як недавно сформулювала Ілона Сологуб, директорка Vox Ukraine, ми не були собою надто довго. Я б сказала, ми довго не були тими, хто довіряє, співпрацює, будує, а не підставляє, щоб вижити, погоджується на менший знаменник можливого через страх, розпорошується замість того, щоб об'єднувати зусилля навколо більших проблем. До COVID-19 Україна була країною персональних брендів і героїв. Але COVID-19 не один. Нам треба усвідомити, що пандемії будуть регулярними. І не можна кожен наш Чорнобиль вирішувати шляхом героїзму окремо взятих ліквідаторів, кожен Майдан Небесною Сотнею, війну добровольцями, кіборгами, а пандемією – сотнями та тисячами лікарів, які потрапляють вже понад рік під роздачу. Про життєстійкість українців. На початку квітня ми провели разом з Градус дослідження. Опитали понад 1000 людей. Майже 40% з них останнім часом відчували надмірний стрес, який важко було витримати. Водночас майже 80% українців вважають себе життєстійкими. Разом з тим мусимо зрозуміти, що особиста життєстійкість українців часто діє всупереч життєстійкості державних інституцій чи будь-яких правил суспільного договору, в рамках якого живе суспільство. Винахідливість одних до отримання вакцинації, інших до її ігнорування, як і правил безпеки чи носіння масок, б'є всі рекорди. Якщо раніше це була моя хата з краю, то зараз моя маска під носом, або для мене чи для мого бізнесу правила не писані. Це часто характеризувало поведінку людей і таким чином підривало можливість будь-якої системної відповіді на поширення інфекції. Тож, другий важливий крок життєстійкості – це пересмислити наші цінності. Бо другим компонентом є наша ідентичність. Усвідомлення, ким ми є і що відстоюємо, якими є наші суспільні цінності. Життєстійкими є ті організації та спільноти, які усвідомлюють, ким вони є і про що. Їхні дії, їхні цілі, в тому числі при проходженні через будь-яку кризу, як пандемія, диктуються їхніми цінностями. Мандіп Рай, авторка «Компасу цінностей. Уроків 101 країни про цілі», описала цінності понад 100 країн як ті фундаментальні коди, на основі яких формується не одне життя, а життя і досягнення цілих поколінь. Вона пише, в кожній новій країні, куди я приїжджала журналісткою, мене вражала та сама річ. Хоч би де я опинилася, помічала щось очевидне, хай і невисловлене, певну культурну мову, яка диктує багато аспектів щоденного життя. Її видно на вулицях, у кафе і магазинах, на ділових зустрічах, за кухонними і ресторанними столами, або навіть просто дорогою з міста до міста, від села до села. Її видно з реакції країни на гучні події та зі взаємодії окремих людей з місцевими громадами. Цінності дуже чітко в різних країнах проявлялися під час пандемії. Цінності – це ключі до багатьох наших мрій і прагнень.
рішення, які ми приймаємо, амбіції, які плекаємо, взаємини, які будуємо, це лише відображення і розшифрування наших засадничих цінностей. Мандіп Рай підприємливість описала як фундаментальну цінність США, рівність для Данії, силу духу для Росії і свободу для України. Це все країни, в яких я мала можливість жити або спостерігати з ними, і це правда. Свобода для України є такою великою цінністю і давалась нам такою ціною, що перетворилась на національну місію. Разом з тим, уявімо собі світ, в якому цінності усвідомлюються і доповнюються. Можливо, якщо у США до їх підприємливості додати рівність, вийде ще одна велика Данія. Якщо російську силу духу доповнити смиренністю чи вдячністю за ту територію і ресурси, якою вже володіє ця країна, станеться ще одна Канада. А якщо українські прагнення до свободи і позначення на кожному її хуторі додати співпрацю чи взаємну відповідальність і довіру, ми, може, отримаємо рай на землі. В той же час українці вважають, що дітей передусім треба виховувати працелюбність. Хоча її важливість в 2020 році зазначила менша частка опитаних, ніж попередні роки, про це свідчить дані світового дослідження цінностей 2020 року в Україні. Почуття відповідальності назвали понад 60%. Більше половини українців обрали гарні манери. Майже половина українців вважають важливим виховувати в дітей такі якості, як рішучість, наполегливість, трошки менше терпимість і увагу до менших людей. Зменшилася до 38,9% частка тих, хто вважає важливим виховувати ощадливість. Такі якості, як незалежність і слухняність, назвав кожен третій з опитаних. Найменш важливими виявились такі речі, як безкорисливість, релігійність і уява. Але, як бачимо на піраміді, яку запропонували Мікеле Заніні і Гері Гемел в їх фундаментальній книзі «Людинократія», про те, як справді поставити людину в центр тих організацій, які працюють і функціонують у світі, хороші манери і слухняність не зроблять дітей конкурентними працівниками в майбутньому, а уява і сміливість обов'язково так. За результатами нашого ж дослідження, кожен другий українець вважає, що нам передусім треба розвивати людяність. 43,9% українців зазначили, що їм бракує поваги в щоденній взаємодії. Пандемія, яка оголила кризу і в сфері охорони здоров'я, і в царині економік в більшості країн, може стати поштовхом до переоцінки деформованих цінностей до пандемічного світу. І відповідь багатьох країн на кризу, які поставили безпеку своїх громадян на перше місце, була вже в дусі переоцінених цінностей. Так само і щодо майбутнього. Нас має цікавити не лише відсоток зростання економіки, але на яких цінностях ми її будуємо, її напрямок, і що відбувається з якістю життя людей при цьому. Цікавими є думки колишнього керівника Центробанку Великобританії, знаного фінансиста Марка Карні, в його книзі «Рефлексії» під назвою «Values» – «Цінність або цінності». Він ставить запитання, чому найчастіше те, що ми цінуємо найбільше – медсестер на першому контакті з пацієнтами COVID, чи довкілля, чи ситих із доброю освітою дітей, здається неважливим для економічних ринків. Як сталося так, що більшість світу непомітно перейшла від життя в ринковій економіці до ринкового суспільства, де все купується і продається? Можна було б сказати словами Оскара Уайльда, ми тепер знаємо ціну всього, але нічого не цінуємо. Якщо трьома кризами 21-го століття можна вважати кризу довіри, пандемію COVID і кліматичні зміни, то в корені кожної з цих криз є криза цінностей. Допандемічний світ Карні називає трагедією горизонту. Понадто багато рішень в усіх сферах приймались виключно з короткотермінової перспективи. З теперішніх інтересів, а не майбутніх потреб. І глобальні кліматичні зміни, наприклад, це та ціна за цю кризу горизонту, яку будемо сплачувати не лише ми, але й наступні покоління. Задумаємось на секунду про цінність і вартість компанії Amazon і унікальних лісів Амазонки. Ринкова вартість компанії Amazon сьогодні складає 1,5 трильярда доларів. І це відображення того, що ринок очікує, що компанія ще буде довго дуже прибутковою. На контрасті, лише після того, як не залишиться нічого з амазонських джунглів, а на їхньому місці постануть соєві поля чи місця для випасання тварин, яких ми все одно з'їмо, тоді в лісів Амазонки з'явиться цифрова вартість в наших головах і національних бюджетах. Вартість кліматичних змін чи наслідків для біорозмаїття не виписана в жодному бюджеті. Не дивно, що Равен Сакс пише, найбільше запитання сьогодення – як нам знову навчитись бути моральними? Ринки створювалися, щоб служити нам, але ми почали служити їм. Економіка потребує етики. Ринки не можуть керуватись лише ринковими силами. Вони залежать від поваги до людей, що залежать від їх рішень. Якщо це втратити, то втратимо не лише гроші і працю, але щось значно важливіше. Нашу свободу, довіру, гідність – те, що має цінність, але не ціну. Адже без етики як цінності можна виправдати все. Коли бідні є доведеними до відчаю і змушені продавати органи, на які є ціна, щоб прогодувати свою сім'ю. Чи продаж виграшів в проведенні спортивних чемпіонатів, чи перемог у них.
Техкомпанії будуть і далі прикриватись фразами «Ми ж сплачуємо всі необхідні по закону податки», але платитимуть їх не там, де формуються їхні прибутки чи працюють їх працівники, а в офшорних юрисдикціях. Юристи завжди зможуть домовитись про компенсацію за моральні дії поза судом. Штрафи і далі ставатимуть просто сплатою за послуги, а не покаранням. З іншого боку, батьки будуть відкуповувати штрафами від дитячих садків за те, що невчасно підбирають дітей. Чи деякі платитимуть дітям за те, що ті читають, таким чином нівелюючи абсолютно цінність здобуття знань, яку не можна виміряти доларом чи гривнею. Карні пропонує наступні цінності, які має прокачувати світ сьогодні, щоб мати успішну економіку завтра. Серед них – динамізм, щоб створювати рішення і скеровувати людську творчість, життєстійкість, щоб відновлюватись після шоків, захищаючи найвразливіших у суспільстві, сталість розвитку, цю довгу перспективу планування, яка враховує майбутні покоління, справедливість, особливо ринків, щоб зберігати їх легітимність і довіру до них, відповідальність, щоб люди були відповідальними за свої дії, солідарність, щоб люди визнавали свої зобов'язання одне перед одним і мали відчуття спільноти, смиренність, щоб визнавати наші обмеження, обмеження наших знань, розуміння і влади, щоб ми були оберегами для поліпшення суспільного блага. Тут варто зазначити, що цінності – це як м'язи. Вони наростають з практикою, з правами. На жаль, дуже довгий час у цьому світі ми прокачували не зовсім ті м'язи. В Україні ми дивуємося, чому у нас не спрацьовує боротьба з корупцією чи реформа верховенства права. Ми думаємо, що щось не так з реформами, але іноді щось не так буває зі світоглядом. У 1980 році в університеті Берклі розробили оцінку нарцисизму – Narcissistic Personality Inventory, NPI. В її рамках людям дають 40 пар тверджень і просять обрати той, який їх описує найбільше. Люди не знають, що оцінюють нарцисизм. Наприклад, людей просять обрати. Варіант А – я не кращий і не гірший за більшість людей. Або варіант Б – я думаю, що я особливий. Чи варіант А – я віддаю перевагу злити з натовпом, або варіант Б. Я люблю бути в центрі уваги. Деякі з опцій представляють іноді дивний вибір, де не зрозуміло, що обрати. Справді, ми можемо і соромитись, що оберемо твердження, якщо б я керував світом, це був би значно кращий світ. І разом з тим погодитись, що думка про управління світу лякає нас. Це не клінічна оцінка, але дуже ефективна оцінка схильності до необґрунтованого нарцисизму в поведінці у суспільстві. Показники NPI серед випускників американських вузів між 70-ми роками минулого століття і 2000-м суттєво зросли. І в багатьох суспільствах ми бачимо серйозну епідемію нарцисизму. Багатьом подобається, що світ навколо нас нерівний. Як же тоді можна очікувати будь-яких результатів від реформ? Ви помічали, як на переході у Львові, Києві, Одесі чи Харкові дорожча машина часто підріже маршрут пасажира або навіть з порушенням правил підріже менш статусне авто? Це лише підтвердження статистики. Нерівність суспільства створює клімат, в якому люди більшого багатства і вищого статусу поводяться погано. І нарешті нерівні суспільства у полоні нарцисизму продукують лідерів, що відповідають цим суспільствам. Президент Трамп був особливим прикладом. Лише в його виконанні могли поміститись разом такі твердження твіти, як «Я все розумію, я дуже добре усвідомлюю себе, будь-хто, будь краще, ніж будь-хто», чи «Я розбираюсь в податковому законодавстві, я знаю про банкінг більше, ніж будь-хто», Ніхто в історії цієї країни не знав стільки про інфраструктуру, як Дональд Трамп. Чи знаємо ми таких всезнаючих лідерів і в інших країнах? Вдома? І чи варто дивуватись, чому немає верховенства права в суспільствах, де кожен гетьман і нарцис, а не людина, що визнає свою минущість і разом з тим рівноцінність іншої людини? Що з цим робити? Будуючи майстер-план для економічного зростання України, треба подумати, якою вартістю це економічне зростання досягатиметься і яких світоглядних змін маємо пройти. Для країни, яка вже йшла шляхом жорстких індустріалізацій в радянські часи лише тому, що людина була статистикою, а не цінністю для комуністичного радянського режиму, можливо, час раз і назавжди визначитись, що людина є цінністю для України? У Данії до переосмислення цінностей підійшло дуже практично. 2016 року Бертель Каардер, міністр культури Данії, попросив данців надіслати цінності, які вони вважають важливими для себе, які роблять данців данцями. Понад 2,5 тисячі відповідей надійшло на його запит, і міністерство сформувало з них 20 і виставило ще на онлайн-голосування. Ще понад 300 тисяч людей взяли участь в голосуванні за ключові цінності Данії. Внаслідок міністерство виокремило 10 найголовніших цінностей – свобода особи і демократії, гендерна рівність, рівність доходів і рівність перед законом, хюге, як особлива атмосфера спілкування і гармонії, соціальна захищеність і висока якість державних послуг, довіра, данська мова, спільнота і волонтерство – ліберальні цінності і християнська спадщина. До речі, християнство в Скандинавії на глибинному рівні
спонукає поважати гідність людини, а вільний спосіб мислення дозволяє людям обирати стиль свого життя, не ризикуючи бути засудженими. Україні теж потрібна національна вправа з відстоюванням як своєї ключової цінності свободи, так і визнання важливими і плекання тих цінностей, які дають можливість збільшувати цінність життя людини в Україні. Майбутнє світу, в принципі, оптимістично можна уявити лише, якщо ми сприймемо і поставимо в фокус такі цінності, як людяність, емпатію, рівність, свободу, гідність, співпрацю, взаємну відповідальність. Одного разу Папа Франциск зустрічався з групою світових банкірів і розпочав свою зустріч такою параболою. «Наша зустріч буде супроводжуватись вином», – сказав він. «Вино має багато різних складників. В ньому є букет, колір, багатство смаку, які доповнюють страви. Воно має алкоголь, який може стимулювати наш мозок. Вино збагачує наші відчуття. А наприкінці нашої трапези ми спробуємо граппу. Граппи є один складник – алкоголь. Граппа – це дистильоване вино. Людство – це як вино, багатий організм. Він складається з пристрасних, зацікавлених, раціональних, альтруїстичних, творчих, людей з власними інтересами. Але в ринку є тільки один складник – власний інтерес. Ринок – це дистильоване людство. І тоді папа запропонував банкірам виклик. Ваша робота – перетворити граппу назад в вино, перетворити ринок на людство. І це не теологія, це реальність, це істина. Третім кроком життєстійкості завжди є ставити собі правильні запитання, якими некомфортними вони б не були. Кожна пандемія – це можливість поставитися на світ по-новому. На початку пандемії я ставила цілу низку конкретних запитань для України, сподіваючись, що пандемія стане не дахом, який завалить весь наш дім, а поштовхом до квантового стрибку в розвитку України і суспільства. Чи зможе Україна вийти з планом, як це зараз відбувається за президентства вже нового, адекватного президента Джо Байдена під назвою «Build Back Better»? Бо саме під час пандемії, посеред кризи, треба собі уявити, яку країну ми хочемо мати після COVID-19. Яку систему громадського здоров'я, біобезпеки, економіки ми хочемо мати в країні. Як довго ми всі хотіли жити? Скільки після кризи постане лікарів і управлінців з усвідомленням, як забезпечити превентивне здоров'я людей похилого віку вдома? Скільки міст після COVID-19 стануть містами без машин, але для людей? Скільки кілометрів велосипедних доріжок, які є природніми кардіостимуляторами, особливо для людей похилого віку, з'являться? Скільки українців палили до COVID-19 і перестануть? Скільки страждали від алкогольної залежності і відійдуть від неї? Скільки майбутніх урядовців усвідомлять, що здоров'я – це частина культури, а культура здоров'я – це не стаття витрат в бюджеті, а необхідна інвестиція, щоб була здорова економіка і демократія? Скільки олігархічних каналів існуватиме і далі поширюватиме міфи, замість того, щоб піднімати рівень поінформованості і культури українців? Якою має бути культура в Україні після пандемії? Як має виглядати освіта? Скільки людей в Україні усвідомлять причинно-наслідковий зв'язок між сплатив податки і є з якого бюджету лікарням купувати вентилятори і дефібрилятори? Або між сплатив податки і отримав суспільне мовлення, а не цензурованим інтересами окремих осіб телебачення? Які будуть наслідки COVID-19 для нашого довкілля? Скільки людей в Україні усвідомлять, що безкоштовний сир – це благодійна допомога олігархів буває тільки в пастці. В країнах, де система охорони здоров'я є орієнтованими на людину і де всі підприємці платять податки, ти можеш не хвилюватися, в яку інфекційну лікарню ти потрапиш. Твої шанси з іншими рівні. І якщо всі підприємці регулярно платять податки, то не мусять займатися благодійністю під час криз, бо є шанс, що в цих лікарнях є необхідне обладнання, є захист, про їхніх лікарів подбають. Може, час і нам нарешті вийти з цього замкненого кола, де олігархи використовують країну між кризами, а коли наступає криза, уряд звертається до них по благодійну в лапках допомогу, яку вони дають в обмін на преференції і goodwill, щоб після кризи знову використовувати країну. А можна ще по-іншому подивитись на світ. Через призму, яку пропонує засновник данської архітектурної компанії BIC, як на єдину проблему, яка потребує вирішення. Чи управляли би ми пандемією по-іншому, якби не було у світі кордонів? Чи управляли б ми планетою і майбутнім по-іншому, якщо б у світі не було кордонів? Чи було б в планети і людства більше шансів, якщо б ми створили єдиний майстер-план їх порятунку? Четвертий момент, дуже важливий після перших трьох, це letting go of what no longer serves you, або позбутись зайвого. Відпустити те, що вам більше не потрібно. Це каже моя вчителька з йоги, маючи на увазі, я маю надію, зайві токсини чи сантиметри на стегнах. Але якщо серйозно, то кожна криза і пандемія – це необхідність відмовитись від того, що не є корисним. В ході нашого дослідження життєстійкості організації в минулому році ми побачили, скільки всього зайвого позбулися організації, коли прийшла пандемія.
COVID-19 прискорив впровадження низки ініціатив і рішень в організаціях, діджиталізацію процесів і продуктів, впровадження нового програмного забезпечення електронного документообігу, відмову від надмірних офісних приміщень і перехід на віддалену роботу. В цьому є ще й інший, глибший сенс. Одна з найкращих експерток життєстійкості, доктор наук, яка, на жаль, була змушена пережити втрату власної дитини, але працювала з власним станом прийняття втрати і планування майбутнього, казала: «Я не даю тому, що я вже втратила, забрати в мене те, що в мене ще є або може бути». На рівні конкретної компанії це може означати в один день змінити правила гри, з якими грав. Для багатьох організацій в Україні до пандемії поворотним моментом була революція гідності і війна. Ті відповідальні бізнеси, які усвідомлювали чи усвідомили свій вплив на економіку під час війни, вирішили, наприклад, платити податки, навіть якщо вони їх роками до цього не платили. Або зрозуміли, що гроші таки пахнуть, і перестали співпрацювати з клієнтами сумнівною репутацією, з рішим авторитарних режимів, порвали відносини з російськими партнерами чи з тими, які працюють на підрив суверенітету країни, в якій ти працюєш. На рівні держав таким прикладом є режими санкцій щодо країн, які ведуть себе неадекватно по відношенню до інших. Це означає перестати толерувати щось, від чого твоє життя стає гіршим. Найостаннішим тестом солідарності і принциповості цивілізованих держав є державний тероризм білоруського диктатора і захоплення цивільного літака для арешту дисидента. В випадку України це також означає усвідомлено надавати можливості нашому складному минулому з його травмами і шрамами диктувати наше майбутнє, переходити зі стану виживання до стану можливостей. На рівні світу постпандемічного це також означає велику зміну популярності брендів, де немає місця брендам з вибіленою, але не справжньою репутацією. Щороку група Хавас аналізує те, що визначає як значущі бренди або бренди, наповнені змістом. Приблизно 75% споживачів очікує, що бренди позитивно впливатимуть на індивідуальну та колективну якість життя у світі. Але лише 40% вважають, що так воно і є. Насправді, ми б навіть не помітили, якби 77% брендів, чию продукцію ми використовуємо щодня, зникли з лиця землі. На рівні світу це також означає позбуватись необмеженого до сьогодні впливу великих технологічних компаній. Час перестати бути собаками Павлова в їх руках, бо вони розділяють і поляризують суспільство, які витягують з людей їхні найгірші інстинкти змагальності за лайки і шери, замість створення і підтримки конструктивних сенсів. На рівні світу вже не час дикому капіталізму, а час і місце для усвідомленої практики і усвідомленої ринкової економіки, де скоро не має бути місця авторитарним режимам, а має постати місце для ще більшої співпраці між демократіями з усвідомленням взаємної відповідальності одне за одного, так звана академічна стаття 5, як в НАТО. Ще важливе питання на рівні світу – це податки. Якщо б за корпоративну податкову гімнастику роздавали медалі, то це мали би бути вже медалі олімпійського рівня. Але що, як не пандемія, має підштовхнути до нових правил гри і тут? Не знаю, чи всі усвідомлюють, наскільки важливо, де осідають податки корпорацій. В теорії, компанії, що працюють в різних частинах світу, платять свої податки в тих юрисдикціях, де є їх головні офіси, і там, де здійснюється робота, що приводить до їх прибутків. Юридичні філії індивідуальних компаній, як правило, податковуються окремо, а трансфер між ними враховується як на відкритому ринку. На практиці ж компанії зменшують своє оподаткування, розмежовуючи свої відзвітовані прибутки від місць, де вони мають бізнес. Це стало навіть легше з зростанням вартості нематеріальних активів, таких як бренди. Доля закордонних прибутків американських компаній, що паркуються в податкових раях, подвоїлась з 2000-го до 63% в 2018 році. За оцінками дослідників, там працює лише 5% працівників цих компаній, але це не зупиняє їх звітувати про більші прибутки на Бермудах, ніж в Китаї. Юрисдикції, які сформували власні економіки лише на послугах офшорингу, вважаються своїм суверенним правом, але навколо світу регулятори недораховуються щорічно 240 мільярдів доларів з боку компаній, які змінюють маршрути своїх прибутків. І платники податків США чи Франції мають підстави бути незадоволеними, коли їх IT-компанії вирішують платити податки в Ірландії чи на Карибах. Велика надія на форум країн OECD, які планують погоджувати в цьому році нові податкові принципи. Якщо їм це вдасться, це буде найважливішим перевантаженням міжнародної податкової інфраструктури за сторіччя. І це також дозволить уникнути хаосу в майбутньому. Без реформи ми будемо продовжувати дивитись такі фільми, як «Лондромет» про центри відмивання коштів, і страждати від системи, яка керується лише прибутком, і аж ніяк не інтересами світу з поглибленою нерівністю. Найостанніший, п'яте, важливий крок життєстійкості – діяти сьогодні, думаючи про велику мету майбутнього. Це і бізнесу, і урядам потрібно дивитись на рішення сьогодення з позиції наших дітей і внуків. CEO компанії Patagonia каже, що ухвалюючи кожне рішення, вона думає про дітей, про те, який вплив матиме на них діяльність її компанії, хоч вони ще не є безпосередньо споживачами.
Гері Гемел, автор співпраці «Людинократія», пропонує стратегічний погляд на бізнес, з якого прибутковість, звичайно, є її результатом, але прибутковість не може бути єдиною метою. Насправді, кожна компанія може себе перевірити, чи є в неї мета варта внуків. Чи ваша мета шляхетна? Чи вартує усіх зусиль і здоров'я, і вашого одного життя? Чи достатньо велика мета є вимогливою щодо вас? Чи є вона амбіційною? Чи кидає нам виклик щодо наших можливостей? Чи є мета бізнесу орієнтованою на майбутнє? Чи є вона проактивною чи реактивною? Чи вимагає від вас бути лідерами? Чи лише послідовниками когось іншого? Дослідження 500 провідних компаній США показало, що ті з них, які керуються високими моральними цілями і прагнуть змінити ситуацію в суспільстві на краще, досягають ліпших фінансових результатів, ніж більшість традиційних компаній. Протягом 15 років компанії великої мети Purpose-driven companies забезпечували своїм акціонерам повернення їхніх інвестицій, яке було в 14 разів вищим за повернення в середньостатистичному бізнесі. На іншому рівні з цією парадигмою великої мети також працює Маріанна Мазукато, засновниця Інституту інновації суспільної великої мети в University College London. І вона одна з найвпливовіших зараз економісток в світі, яка вже багато років закликає і уряди переглянути власну роль, управляти по-іншому. На її думку, управління governance є ключовим для критичних адаптацій під час таких криз, як пандемія. Відповіді країн на пандемію, як ми бачимо, дуже різняться. Дехто вливає, скільки потрібно коштів, але також видно, що не лише в коштах справа. Дехто, скільки би не вливав, не отримує потрібного результату, тому що немає сильних інституцій, які здатні долати кризу. На її думку, лише конкретні структури, їх потужності, типи партнерств між приватним і державним сектором здатні вирішувати великі проблеми сьогодення. Це вимагає сміливості уявити собі інший світ. Світ, в якому бачення того, наскільки ми хочемо зростати, буде корелювати з тим, за рахунок чого ми будемо зростати. Успішна відповідь В'єтнаму, наприклад, може навчити багато інших економік. Хоч як країна, як і Україна, є наразі економікою, що розвивається, але уряд зміг дуже швидко забезпечити створення і виробництво швидких техсистем. Це стало можливим, тому що вони мобілізували дослідницькі центри, армію, приватний сектор, громадянське суспільство, які діяли як один навколо спільної мети, використовуючи закупки на дослідження та охорону здоров'я в форматі краудфандингу і інновативних рішень, тобто повноцінного приватно-публічного партнерства. Ефективне приватно-публічне партнерство дозволило швидко комерціалізувати те системи, які експортували до Європи і використовували в В'єтнамі безпосередньо. Уряд також залучив митців, соціальні медіа і навіть використовував марки для промоції зміни поведінки. До пандемії в Великій Британії контракти на охорону здоров'я складали 9,2 мільярди фунтів. Понад 84% ліжкомісць знаходились в приватних руках. З них 50 тисяч місць в руках компаній власності private equity, які завжди орієнтуються виключно на прибуток, а не на турботу про пацієнта. І подібний аутсорсинг поєднувався з зрізанням бюджетів державних провайдерів медичних послуг. Аутсорсинг сам по собі не може і не бути проблемою, якби уряди залишались здатними, готовими до ризиків і мали добру здатність до передбачення майбутнього, якщо партнерства задизайновані з метою суспільного блага. Але іронія полягає в тому, що подібний аутсорсинг послаблює м'яз самої держави до управління, до структурування контрактів. І в березні 2020 року уряди в США і Великій Британії не змогли навіть закупити необхідну кількість вентиляторів. Я переконана, що приходить час і для більшої кількості компаній з великими місіями. Тут маю на увазі не лише місії а-ля Марс, але місії, котрі покликані вирішувати великі проблеми і на Землі. Серед компаній, що в минулому були найбільшими забруднювачами навколишнього середовища, мають народжуватись ті, хто стануть найбільшими прихильниками чистих джерел енергії. Більше того, маю надію, що постане рух Lifetime Zero Carbon Footprint, де слідом за компанією Velox, відносно скромним данським виробником вікон, компанії плануватимуть не лише від сьогодні поліпшити свої екологічні практики, але за наступні роки компенсувати завдану раніше шкоду. Уявіть собі світ, в якому BP, Rio Tinto, Alcoa, компанії українських олігархів та інші сплатять рахунки планети і країни вже за використані надра. Серед бізнесу різних галузей на перший план мають вийти компанії, які ставитимуть собі цілі пошуку вакцин на нові віруси і препарати, що запобігатимуть новим пандеміям. Ті, які адресуватимуть питання роботи з такими місіями, як глобальне просвітництво на фоні занепаду правди і довіри у світі. Ті, які працюватимуть з викликами нерівності, забезпечення людей вищою якістю медицини, освіти, захисту приватності і відстоювання прав людини в 21 сторіччі. В центрі має бути людина. Захист її гідності, її права на життя і щастя в новій реальності. В центрі має постати дитина, чи в принципі думка про те, яку планету, яку економіку, яке суспільство ми залишаємо нашим дітям. Важливо пам'ятати, що зміна можлива лише тоді, якщо ми переконані, що краще життя є можливим.
Дослідники Річард Вілкінсон і Кейт Пікет в своїй новій праці «Внутрішній рівень», як більш рівні суспільства зменшують стрес, відновлюють баланс і поліпшують добробут кожного, створили своєрідну енциклопедію доказів, чому нерівність є значно більшою проблемою, ніж нам здається, і якими є шляхи постання нового суспільства, якому людина є цінністю. В нашому мозку ми завжди маємо глибоко закарбовані дві різні соціальні стратегії. Одна базується на дружбі, а інша базується на відчутті вищості і вторинності. Ми всі знаємо, наскільки цінними є друзі, і також знаємо, як працюють снобізм, упередження і просування соціальними драбинами. Рівень соціальних ієрархій і важливість статусу вказують на те, наскільки далеко суспільство знаходиться від рівності. Чим далі ми йдемо від взаємності, спільності, ділення ресурсів до змагання за них, тим більше ми посилаємо повідомлення, що кожен сам на сам. І тоді ми починаємо перейматися статусом і самопросуванням за кошт суспільного життя, довіри та бажання допомогти одне одному. В результаті програють усі. В серці всіх прогресивних політик минулого завжди була інтуїція, що нерівність погіршує соціальні відносини, розділяє і є соціально деструктивною. Але тепер є точні дані, які підтверджують, що це більше, ніж інтуїція. Коли нерівність падає, ми перестаємо перейматися статусом, зростає впевненість, зменшується самосумнів, зростає самооцінка людей. Ми стаємо менш залежними від наркотиків і алкоголю. Ми рухаємось від залежності від реклами і консюмеризму, нарцистичної самопрезентації, витрати надто великої кількості коштів заради вигляду, до використання часу, зусиль, енергії на продуктивність в інших сферах, в наших родинах, часу з дітьми, турботи одне про одного, друзів, старших, суспільного життя. Ще одним впливом зменшення нерівності стане поліпшення якості робочого часу. Люди все більше є продуктивними лише в тих системах, які визнають людську природу організації і формуються як акціонерні товариства чи кооперативи, з мінімальною ієрархією і підвищеним відчуттям самооцінки через створення цінності для цих організацій. Тільки так справді людський потенціал може бути розкритий, а праця – наповненою змістом. Четвертим мірилом зменшення нерівності стануть всі переваги для здоров'я і проживання в рівнішому суспільстві. Бо такі суспільства – це суспільство з більшим відчуттям безпеки, меншою кількістю соціальних проблем, включаючи фізичне і психічне здоров'я. Це вищі стандарти добробуту дітей, менше злочинності, менше людей в в'язницях і кращі можливості для реалізації потенціалу наступних поколінь. Зменшення нерівності також позитивно вплине на подолання кліматичних змін. Бо зменшуючи невпевненість через різницю в нашому статусі, ми не лише зменшимо зайвий консюмеризм, але будемо більш готовими ремонтувати, ніж створювати нове і зайве, шукати інші форми дизайну і матеріалів, які пасують до нової форми суспільного життя. До прикладу, потреба в приватних авто зі зменшенням індивідуалізму серйозно вплине на ці зміни, а менша нерівність приводитиме до вирівнювання наших економічних і політичних інтересів і можливості знаходити рішення, які будуть спільними заради суспільного блага. Ці зміни світогляду, які працює в формі закону Янте в Скандинавії, найбагатших суспільствах світу, де жодне «я» не є кращим за наше «ми», не є ані непрактичними, ні ідеалістичними. Вони є необхідними, як відповідь на ту шкоду, яка вже є завданою нерівністю та орієнтацією на короткий горизонт. Як Арундаті Рой написала під час пандемії 2020 року, історично пандемії примушували людей відриватися від минулого і створювати світ по-новому. І ця епідемія має таку ж властивість. Це портал. Це наш вхід між одним світом і наступним. Ми можемо обрати пройти через нього, тягнучи за собою наші упередження і ненависть, нашу скупість, наші датабанки і мертві ідеї, наші мертві ріки і задимливе небо над нашою головою. Або ми можемо пройти легкими, з невеликою кількістю багажу, готові уявити собі інший світ і готові боротись за нього. Який вхід обрати, залежить від нас. Одним з моїх улюблених авторів з дитинства був американський письменник О'Генрі, а одним з улюблених оповідань у нього – це оповідання про молоду пару під час Різдва. Майже без жодної копійки і у відчаї, щоб придбати подарунок для свого чоловіка Джима, Делла Янг продає свої довгі локони волосся, а за отримані кошти купує платиновий ланцюжок для його улюбленого годинника. Коли вони зустрічаються ввечері перед Різдвом, в їх маленькій обтріпаній квартирі вона усвідомлює, що Джим щойно продав свій дорогоцінний годинник, щоб придбати дорогі гребінці для її прекрасного волосся. Джим розуміє, що гребінці перестали бути актуальними. І хоча кожен з них тепер є володарем подарунку, яким не може скористатись, Янги в один момент усвідомлюють, наскільки кожен з них був готовий пожертвувати найдорожчим через любов один до одного, і наскільки безцінною є їх любов. Якщо нашою великою метою стане, як зробити світ людянішим, як зробити світ таким, в якому цінуємо безцінне,
то зможемо адресувати ту потребу серця, яку відчувають люди в Україні і не тільки. Я бажаю всім міцного здоров'я, швидкого доступу до вакцини, віру, оптимізму і життя з надією. Дякую за увагу.